сучасні квартирні злодії вигадують все нові і нові способи проникнення у приміщення. Хоча й старими перевіреними методами користуються із задоволенням, кажуть правоохоронці. За статистикою, більше 30% незаконних проникнень – підбір ключів та злам замків. На другому місці – проникнення через відкриті вікна. Тут, каже Андрій Фірман, причиною стає легковажність мешканців, в подальшому потерпілих, котрі залишають незачиненими вікна та балкони своїх помешкань. Реєструють і випадки пошкодження вікон, зокрема пластикових. Є таких фактів, у нас 5 вже зареєстровано цього року. В той момент, коли люди їздили відпочивати. Хто до батьків на вихідні, хто десь на свята їздив, хто вже відпочивав і звернувся до нас буквально через декілька днів. Це 5 випадків такі, що не було ні по гарячих слідах, що люди виявили через 2-3 дні, а то й більше часу. І це власне пластикові вікна? Це власне пластикові вікна і перші поверхи. Тут порада – це або сигналізація, або встановити якісь простіші решітки на вікна, щоб, скажімо так, ускладнювало доступ до квартири. Крім решіток на вікнах, правоохоронці радять дотримуватись наступних правил. Не пишіть в соціальних мережах, що ви плануєте провести тривалу відпустку. Не залишайте будь-кому ключі від квартири, у тому числі в обумовленому місці. У випадку втрати хоча б одного з ключів терміново змініть замок. Виходячи з квартири, обов'язково зачиняйте вікна. Не зберігайте в одному місці в квартирі значні суми грошей та ювелірні вироби. За статистикою, саме це крадуть найчастіше. Найбільше з квартир зараз крадуть, це, як правило, грошові кошти, ювелірні вироби, можливо, буде якась комп'ютерна техніка. Як такого зараз побутової техніки вже зараз ніхто не краде. Тобто крадуть такі речі, які легко можна продати за грошові кошти. Ну, скажімо так, в основному це комп'ютерна техніка і ювелірні вироби. Ну і грошові кошти – це саме перше. Ті, які легко можна продати, здати десь в ломбард, на ринку, продати, скажімо так, з рук в руки. Правоохоронці радять скористатись послугами Державної служби охорони та підключити квартиру до системи сигналізації. Професійні квартирні злодії зазвичай такі квартири обходять стороною.